Ласкаво просимо покинути країну. Міністерство внутрішніх справ Німеччини розпочало рекламну кампанію, мета якої – заохотити біженців повертатися додому. Що пропонують мігрантам і чому цю кампанію розкритикували і політики, і представники правозахисних організацій, Тетяна Лугунова розкаже. Гаряча пропозиція. Міністерство внутрішніх справ Німеччини закликає мігрантів, які не отримали статус біженця, добровільно повернутися додому. Усіх охочих відомство готове підтримати матеріально, обіцяє виплатити премію, виділити кошти на оренду житла на батьківщині. Пропозиція діє до кінця року. Твоя країна, твоє майбутнє, дій зараз. Це лозунг нової кампанії Міністерства внутрішніх справ. На 7 мовах – англійський, німецький, французький, російський, арабський, пушту і фарсі – мігрантів заохочують добровільно виїхати з Німеччини. І не з порожніми руками. Кожен, хто зголоситься добровільно повернутися додому, може розраховувати на грошову виплату у розмірі 1000 євро і компенсацію на оренду житла протягом року. Щоб скористатися пропозицією, потрібно до 31 грудня зареєструватися у спеціальному центрі, який займається поверненням мігрантів. Пропозиція прагматична. У такий спосіб Міністерство внутрішніх справ намагається зекономити час і гроші. Адже, щоб примусово депортувати біженців, яким відмовили у прихистку, потрібно зібрати купу документів і домовитися з силовиками країни, яка їх прийматиме. А чартери, на яких людей відправляють додому, обходяться бюджету в десятки тисяч євро. Нову кампанію міністерства оцінили далеко не всі німецькі політики. Так, представники «зелених» звинуватили керівництво відомства у цинізмі. Мовляв, силовики замість того, щоб вдосконалити систему депортації, влаштували передноворічний розпродаж, на якому торгують людськими долями. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці – Німецьке бюро телеканалу «Інтер».